На початку зустрічі міський голова Володимир Москаленко наголосив, що у 2001 році між містами Коростень та Ноябрськ було офіційно підписано угоду про співпрацю і дружбу, яка триває і досі. Це пов'язано з тим, що багато коростенців наших проживає в Малиновському окрузі і в місті Ноябрськ і займаються добичею газу і нафти. І це вже не один рік, а в цьому році місто Ноябрськ має у своїй історії 37 років, як його заснували, хоча 37 і 1003 – це дещо різні речі, але це нове місто, яке в тундрі побудовано, достатньо сучасно, проживає 100 тисяч населення, вже своя інфраструктура складена, гарні будинки, умови для людей. Нас завжди дуже тепло і дружньо зустрічають. Особливо наші коростенці, які там проживають, тому що для них це цікаво, вони в нас бувають, приїжджають, зв'язки залишилися, вони взагалі думають вертатися з часом до нас, і вони сприймають, ну, по крайній мірі, така інформація, що більше тисячі сімей проживає в Ноябрську, сімей, а якщо порахувати конкретно, але якраз такі люди там знакові, які у нас, наші земляки. До числа них, до речі, відноситься і Гампель Анатолій Ісакович. Він там авторитетна людина, він член міської думи, він підприємець, який будує житло. В Ноябрськ коростенці – це така, ну, знана діаспора. Там, до речі, і є на рівні консульства діаспора українців, які там збираються, їм там виділили один будинок культури, де вони збираються і демонструють нашу українську культуру, і знову-таки там роль велику відіграють наші коростенці. Тому і ці зв'язки, вони достатньо природні, і по-іншому, скажімо, не поїхати на ювілей фірми, яка місту Коростені надає таку допомогу, яку очолює наш почесний громадян нашого міста, і кавалер ордена за заслуги перед містом, ну, це, в принципі, неможливо було. Історію міста творять люди. І немає значення, де вони живуть – в Коростені чи далеко за його межами. Наш спільний дім, ім'я якому Коростень, назавжди залишається у серці тих, хто народився і виріс на цій древлянській землі. Анатолій Гампель не лише любить місто, він допомагає його розбудовувати та прикрашати. За кошти Анатолія Ісаковича у парку культури та відпочинку імені Миколи Островського з'явився пам'ятник княжні Малуші та її сину Володимиру, який став окрасою парку. За сприяння Анатолія Гампеля було побудовано і пішохідний міст через річку Уж. Як наголосив Володимир Москаленко, у ході візиту до Ноябрська були обговорені плани щодо подальшої співпраці з Анатолієм Гампелем. Я йому запропонував такий ще варіант взяти на себе там стадіон, попробувати спільно зробити покриття. От. Ну, спільно, ми там частину. Так, скажімо, як от міст парку Островського, він свою долю вніс. Зрозуміло, що там більше місто внесло свої гроші. А він теж вніс долю, ну там, скажімо, відсотки, може, 15 його коштів вкладено, особистих коштів, я підкреслюю, особистих коштів будівництва моста. Там. Якщо брати пам'ять, там всі 100% кошти вкладені в будівництво, все там інше, благоустрій. Таким самим чином, якщо зробити, скажімо, там стадіон. А чому я саме про це говорю? Тому що він кандидат майстрів спорту по легкій атлетиці. Він займався, він був бігуном, нормальним достатньо. Йому це ближче, а про те, що тобі ближче, ти вибирає. Може, щось інше. Ми, до речі, переговорювали з ним будівництво супермаркету великого, так, такі сучасні, там, які там от у нас є місце, земля, ми вже багатьох інвесторів проводимо, ну і вони поки, у них є сумнів. В районі, де знаходиться завод МДА, сюди ближче до вулиці Жовтневі, там, де стояв цей САУ, танк, от там зробити з великими стоянками, там, щоб можна було заїжджало 1000 машин, зробити там з льодовим палацем невеликим, там, з басейном, з боулінгом, з зоною відпочинку, з продовольчими, з промисловими товарами, там, щоб люди могли виїжджати там день бути. От такі ми сьогодні до ночі обговорюємо. Ну, поки на це в нього нема, поки по спорту, то тут дещо менше коштів, то ми будемо думати, може ми спільно це і зробимо. Під час нашої розмови міський голова зазначив, що хотілося б мати побільше таких земляків, які не на словах люблять рідне місто. Я повинен сказати, що, ну, практично
аналогів Гемпелю у нас немає з наших земляків. У нас багато славних там міністрів, депутатів, і Держдуми Російської Федерації, там, і українських, там, і бізнесменів, не бідних, які в Америці живуть. До речі, з одним із випускників сьомої школи я спілкувався, він зараз він на емейл скине пропозиції по відпочинку наших дітей. Його на, по типу, як скажемо, молода гвардія чи артек, він такий тримає санаторій для дітей і готовий займатися і приймати наших дітей. Ну, він зараз умови скине. Будемо дивитися. Тобто, я до чого веду, що от спілкування з земляками йде якісь такі пошуки, можливості. Але ми не виступаємо з точки зору того, щоб тільки, скажімо, дайте нам, що ми такі хороші, там все таке інше. Ми готові співпрацювати в рамках бізнесу, тобто, щоб це було вигідно, щоб сюди заходили підприємства, щоб будувались такі і соціально, культурно, але і бізнесово вигідні об'єкти. Тому що, ну, може це так сказано грубовато, але і управління містом – це теж якби такий бізнесовий підхід. Тобто, якщо просто чекати, що кошти прийдуть з державного бюджету, потім будуть їх освоїти, то це не зовсім так. Так не повинно бути. Треба шукати всі шляхи. А в бізнесі, якщо вигідно одному і другому, тоді відбувається бізнес. Якщо цього немає, то він просто не буває. Тому, коли я, скажімо, спілкуюся з нашими земляками, я їм пропоную в рамках діючого законодавства, зрозуміло, якісь там, скажімо, умови і там і земля, і все інше вони можуть брати, тому що все піде на користь нашим користенцям. Маємо надію, що історія розвитку партнерських відносин між Коростенем та іншими містами і надалі буде розвиватися та зміцнюватися. Коростенці вміють цінувати друзів та віддячують їм своєю любов'ю та повагою. Обласні.